Ну, а далі продовжуємо обговорювати цю тему з Андрієм Кучером, політичним експертом. Пане Андрію, чи є ви вже з нами на зв'язку? Вітаю в нашій студії. Вітаю. Ви знаєте, щойно, коли я нагадував про те, що Петро Порошенко провів місяць в Європі, варто було б ще додати, яка риторика у Європи. Там кажуть, що сьогодні Україна потребує єдності, а не розділення. Ну, а, власне, перший політичний день, 17 січня, показав нам, що ми рухаємось до колосального роз'єднання політичних сил, які зараз при владі, і опозиції. Повністю погоджуюсь, ця теза не тільки з Заходу йде, вона вже давно блукає серед експертних кіл, тому що ми ж розуміємо, що деструктивна політика, вона ніколи не призведе до загального інтересу народу. Тому в даному випадку ми бачимо, по-перше, що опозиція як така, вона не об'єднана, вона роз'єднана, і по суті, та боротьба Порошенка, Кличко і ще там Бойко, до прикладу, і Тимошенко, які постійно претендують на роль голови опозиції в парламенті, насправді вони з цією ролью не справляються. І немає єдності в опозиції. І це суттєва проблема, до речі, для України. Тому що в парламентсько-президентській республіці роль опозиції, вона надзвичайно важлива. І тому зараз ми можемо фіксувати той факт, що, по суті, опозиція не може нічого протиставити владі. Опозиція не продукує жодним чином важливі для держави рішення, а все відбувається виключно на рівні ось такого політичного протистояння. Той, хто вивів масовку на вулицю, той вважається начебто переможцем в даному случаї, або, скажімо, найбільшим представником опозиції. Так, але, Андрію, дивіться, ну, хтось називає це репресіями Порошенка, хтось називає це нарешті справедливим правосуддям, але чи скористається цим Кремль? Тому що коли в Україні такий розбрат, коли в Україні люди стоять на майданах, ну, найзручніше, напевно, зманіпулювати ситуацію і займатися повномасштабним вторгненням. Я впевнений, що будуть зараз проводитися певні такі провокації з боку Кремля, тому що давайте згадаємо зовсім недавню хакерську атаку на державні сайти. І це ж, як зазначають фахівці, це вже доведено, що це з боку Росії. І те, що це будуть такі постійні виклики, постійна, скажімо, боротьба. Тому що давайте ж не забувати, що Російська Федерація проводить виключно гібридну війну. Тому тут будуть будуть задіюватися як хакери, так і військові сили, так і медійні ресурси і так далі. Тому, звичайно, нам варто очікувати і подальшому ось таких провокацій. А от щодо правосуддя в Україні, чи воно потрібно взагалі, і на прикладі Порошенко, то, звичайно, потрібно. Але ж справа в іншому, наскільки правоохоронні органи готові до того, щоб довести справу Порошенка до кінця. Тому що якщо вони не готові, а на мою думку, якраз багато що свідчить, що справа може розвалитися в будь-який момент, то тоді в нас будуть величезні проблеми, і це якраз створить проблеми рейтингу президента і рейтингу слугам народу, тому що вони відповідальні за цей процес. І в майбутньому, звичайно, ми ж маємо прецедент з Медведчуком, котрий зараз знаходиться на домашньому арешті, і відповідно також справа аж ніяким чином не просувається. Тому, на мою думку... Так, ви з нами на зв'язку? Пане Андрію, нагадую, сьогодні ми спілкуємось з Андрієм Кучером, політичний експерт, з яким обговорюємо повернення Петра Порошенка в Україну. І, власне, його зустрічали сьогодні так правоохоронці, представники ДБР, які намагалися в кайданках спрямувати п'ятого президента України до суду, аби обрати запобіжний захід. І, власне, ви повернулись з нами, пане Андрію. Дивіться, що я хотів би ще у вас запитати. Агентство НАТО з комунікації та інформації України сьогодні підписали оновлений меморандум про погодження щодо продовження спільної роботи над проектами у галузі розвитку комунікаційних технологій. І, власне, ми продовжуємо рухатись в напрямку НАТО. Але та комунікація, яка відбувалася сьогодні, можливо, занадто ми викинули в інформаційний простір все, що стосується Петра Олексійовича, занадто в медійному просторі обговорюємо цю тему, а потрібно було лише про
правоохоронцям займатися в тиху, знаєте, щоб не було такого розголосу, щоб суд міг діяти без якогось суспільного тиску, а головне, щоб ще й не було тиску з боку Банкової, на що сьогодні натякнув пан Турчинов. Тут це стандартна ситуація. В нас немає жодної влади, яка б не хотіла впливати на судову гілку влади. І тому зараз ситуація, по суті, банальна. І вона надзвичайно викликає подив, тому що ті, хто раніше впливав на судову гілку, тепер чомусь жаліються про цей факт. І причому до цього ми ж бачимо, що жодна реформа судова, вона по суті себе не відрекомендувала і вона була провальна кожного разу. Навіть та реформа Порошенка, вона ж не працює. І, власне, Порошенко заручник власної так званої судової реформи. Тому на даному етапі ми точно можемо констатувати, що вплив влади на судову гілку, він все ж таки триває, він нікуди не зник. Чи хоче влада контролювати цю гілку влади? Звичайно, хоче. Чи буде використовувати? Я впевнений, що опосередковано або прямо все ж таки ці процеси будуть відбуватися. Наскільки вони негативні, це вже інша справа. Я, власне, чому запитую про НАТО? Тому що для того, щоб стати частиною Альянсу, власне, в НАТО говорять про те, що зараз нам будуть допомагати в реформах. І як ви вважаєте, окрім судової гілки влади, реформи там, що ще потрібно нам виконати, аби дійсно ми могли претендувати на членство в НАТО? Дивіться, членство НАТО – це надзвичайно суб'єктивна річ, яка не має за собою ніякої конкретики. Тут є певні такі формально-неформальні умови для того, щоб країна вступила в НАТО. Що ми можемо точно констатувати, що держава, котра воює, у котрої кордон перебуває у військовому стані і країна-агресор, по суті, контролює частину цього кордону, така держава не може вступити в НАТО. Є, звичайно, такі альтернативні речі, як пропонують республіканці в Сполучених Штатах, тобто НАТО плюс один мається на увазі Україна. Є, звичайно, ще інші формати для того, щоб Україна формально числилася в НАТО, але все ж таки, для чого ми вступаємо в НАТО? Для того, щоб була забезпечена колективна безпека, для того, щоб наш рівень військовослужбовців підтягнувся до вимог НАТО, тобто до найвищих європейських і світових показників. Але ж давайте будемо відверті, що поки що світ, Європа, США, хто завгодно, не може відповісти точно, яким чином відбувається колективна безпека зараз, коли країна-агресор вже на території європейської держави. Тому колективна безпека ще не сформувалася як поняття. І взагалі вступ НАТО для України – це більше відповідальність, ніж, скажімо, преференції. Так, давайте про відповідальність. Прогноз на 2022 рік. Ми будемо займатися реформами і крокувати до НАТО, чи ми будемо займатися політичними баталіями, тому що Петро Порошенко сьогодні зазначив, повертався 17 січня, тому що розпочинається новий політичний сезон. Я все ж таки думаю, що цей політичний сезон буде відрізнятися тим, вірніше... Про баталії чи це буде про роботу? Це буде однозначно про роботу. Економічний вектор має зараз стати ключовим, центровим для того, щоб країна легше пройшла ось цей постковідний період. Тому що з 2023 року починається відновлення постковідної економіки, і Україна має тримати цей тренд і вже потім, вибудовувати правильно вектор розвитку держави. Але все ж таки нас чекають в цьому році провокації з боку Російської Федерації. Ми продовжуємо на міжнародній арені ще більш активно впроваджувати меседж про те, що Україна нічого без України, про Україну. І, звичайно, внутрішньо нас чекають поява нових політичних гравців, які будуть ще більш жорстко виводити людей на вулиці і опонувати до влади. Тому це буде достатньо неспокійний період. Крім того, зазначу, що вже цього року починається президентська та парламентська кампанія, і ви це побачите на активності політичних партій і кандидатів в президенти. Що ж, почули. Андрій Кучер, політичний експерт, був з нами на відеозв'язку. А ми рухаємось далі.